Вітаю, пані і панове, усіх, хто з мовою на «ви». Кілька слів про колектив. Радше про те, дружній він чи дружний. Коли ми хочемо підкреслити його згуртованість, то кажемо «дружний». Коли ж схоже слово у значенні «доброзичливий», який ставиться приязно, то вдаємося до слова «дружній». Ось такі тонкощі. Дружного колективу і милозвучної вам української!